Доброго дня! Сьогодні ми розкажемо вам про метод групової роботи під назвою Метаплан. Метаплан – це метода його структурування та вироблення ефективних колективних рішень. Він був розроблений в Німеччині в 70-х роках двома братами – Вольфгангом та Еберхардом Шнелі. Спочатку вони займалися продажем офісних меблів та інструментів, а потім вирішили заснувати міжнародну фірму. Як правило, метод використовується для сприяння великим ринком інформації 50-200 осіб, але також може використовуватись для сприяння невеликим управлінням групами до 50 осіб. Метаплан може використовуватись в наступних областях – створення, збір, структурування, зберігання, візуалізація ідей, аналіз взаємозв'язку, причинно-наслідовий аналіз, розставлення пріоритетів, створення рушійної сили оцінки. Порядок проведення методу. Перше – постановка питання. На дошці пишуть загальне питання. Друге – проведення карточного опитування. Кожному учаснику роздається по декілька карток стікерів. На цьому етапі дозволяється писати все, що приходить на думку по цьому питанню, за завчасно обговореними правилами. Написати поеми, мати і так далі. Третє. Збір стікерів. Вголос говоримо ідеї. Запретіть піратство на законодательному уровні. Понизіть ціни на продукт. Пообіщать потратить часть денег на благотворительность или на дальнейшее развитие проекта. Повысить зарплату. Блокировать пиратские сайты. Заблокувати торрент-трекер. Блокувати піратський сайт. Подати в суд на пірату за нарушення авторських прав. Доповнення та критика. Що відсутнє? Пошук більш конкретних і зрозумілих формулювань. На останньому етапі відбувається оцінювання та вибір конкретного рішення. Так, а далі кількість чоловік. Ну давай, кажи. Кращою ідеєю є знизити ціни на ліцензійну продукцію. Я вважаю, що треба заблокувати торренти сайти, які дають змогу завантажити юзерам на свій комп'ютер піратський контент. В ході колективних обговорень групи було прийнято рішення, що тестування є кращим методом розробки.